Початком повномасштабного вторгнення у Закарпатській області прихисток знайшли декілька тисяч вимушено переміщених осіб. Щоб допомогти переселенцям відчувати себе комфортніше, Великобичківська громада вирішила влаштувати їм прихисток. Наразі проживає 63 внутрішньо переміщені особи. Плануємо ще переселити із села Кобилецька Поляна, де у нас у приміщенні дитячого садочка та лікарні проживають внутрішньо переміщені особи. І поселити їх тут уже у відреконструйованому будинку. Облаштували приміщення у максимально короткі терміни. Вже на початку року всі кімнати були готові для проживання. Реконструкцію фінансувала обласна державна адміністрація, перший поверх, за співфінансування Великобичківської селищної ради. Другий і третій поверх роботи провели і оплатили міжнародна гуманітарна організація «Людина в біді» чеська. Так, і саме вони провели всі необхідні процедури. Селищна рада лише виготовила проектно-кошторисну документацію на суму 88 тисяч. Решту всі роботи були оплачені за кошти людини в біді. У оновленій домівці максимально комфортні умови для проживання. Також є вся необхідна побутова техніка. Майже кожного тижня нас відвідують благодійні організації, це міжнародна організація міграції, це Червоний Хрест, це Людина у біді, які проводять із переміщеними особами різні заняття, і з дітьми займаються, допомагають їм подолати труднощі війни, труднощі того, що вони далеко від дому, і, звичайно, полегшують їм у вихованні дітей. Переселенці вже почали обживатися в новому приміщенні, яке їм дуже подобається. Рік і три місяці я проживаю, чоловік і троє дітей. Чоловік військовий, служить тут на Закарпатті. Дуже подобається. Дуже подобається. У нас всі условия. Отношення дуже хороші. Умови проживання влаштовують. Все гарно, все чудово, все нове, новий ремонт. Дякуючи нашим відділу освіти, всім волонтерам, нам дуже-дуже подобається, дякую. Вже майже рік, так. Сюди ми переїхали 2 тижні тому. Так, подобається, куди діватися. Прийняли нас дуже гарно, надали нам все. Майже як вдома, але майже як вдома. Вимушено переміщені особи дуже вдячні місцевій владі за їх підтримку у такий складний для них час і переконані, що тільки спільними зусиллями ми зможемо подолати всі труднощі на шляху до перемоги.